Що таке Довженко-центр і чому його хочуть реорганізувати? Сьогодні я розкажу вам цікаву історію про українську анімацію і, звісно, зачепимо тему забудови, яка ведеться навколо Довженко-центру. Привіт! З вами Олеся, і сьогодні ми поговоримо про те, чому збереження культурних інституцій, зокрема і під час війни, це часто-густо завдання громадянського суспільства. Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Що таке Довженко-центр? Тільки про діяльність Довженко-центру можна знімати окреме відео. По-перше, це найбільший кіноархів України. Там, в сучасному фільмосховищі з клімат-контролем, зберігається більше 9 тисяч документальних, анімаційних, українських та закордонних фільмів, а також тисячі архівних документів з історії українського кіно. По-друге, вони не лише зберігають, а й поповнюють ці фонди. Наприклад, за 2021 рік на 1500 одиниць. Є навіть фільми, які вважалися втраченими, але їх вдалося повернути в Україну з-за кордону. Уявіть собі, найстаріший фільм, який зберігається в Довженко-центрі, це нітратна плівка 1909 року. Отже, все це команда центру вивчає, оцифровує і показує нам у форматі лекцій від експертів, виставок, кінопоказів і ретроспектив. Більше того, Довженко-центр возить нашу спадщину на закордонні фестивалі і показує українське кіно світові. Чим ще особливий Довженко-центр? Вони провели фестивальні міночі, створили освітню програму для кінокомпозиторів, уклали рейтинг 100 найкращих фільмів в історії України. На відміну від того, чого б ми могли чекати від архіву, вони не банально ведуть соцмережі і простою мовою розповідають про кіноспадок. Також свого часу вони організували велику виставку «Вовку Lost and Found», дякуючи якій багато відвідувачів по-новому поглянули на історію українського кіно і зрозуміли, що вона у нас є. Окрім всього цього, в Довженко-центрі наразі єдина в Україні робоча кінокопіювальна лабораторія. Так, йдеться саме про плівкове кіно. Також там є музей кіно, медіатека та власне видавництво. Усе це – результат праці багатьох людей і кардинальної реформи, яку з 2016 року здійснювала команда тодішнього директора Івана Козленка. Для розуміння, зараз центр активно популяризує нашу кіноспадщину за кордоном, але буквально 10 років тому всі листи, які надходили на адресу Довженко-центру іноземними мовами, просто викидали, тому що їх не було кому перекладати. Тоді ж в приміщенні центру, де зараз музей, кав'ярня, книгарня, сцена, на якій регулярно грають вистави, були магазини, склади, офіси та автошкола. І я, як жителька Голосіїва, навіть не знала, що в тій будівлі є якийсь Довженко-центр, хоча він був там з 1996 року. Пам'ятаю, ми з мамою заходили туди за насінням квітів. Окремо хочу зупинитися на історії з анімаційною студією, бо вона гарно ілюструє процеси, які відбуваються зараз. Це ж було вже. Історія про анімацію. До відновлення Україною незалежності на випуску мультфільмів спеціалізувалася студія «Укранімафільм». Вона з'явилася як творче об'єднання у 1959 році, а окремою студією стала на початку 90-х. В української анімації був апогей розквіту, але він залишився у 70-х-80-х. Щоб якось залишатися на плаву у нульових, студія здавала свої корпуси в оренду та пристосовувалася до умов ринку. Цих коштів їм не могло вистачити для того, щоб оновити застарілу технічну базу, а без цього говорити про виробництво нових мультфільмів було важко. Так, анімація пропала. Але і в 2000-х вони не виплили. Я була малою горда. Щоб не плакати, я сміялась. З кінця 2006 року сотня працівників працювали один день на тиждень, а в приміщеннях були відключені газ, каналізація і зв'язок. Борги студії становили майже 180 тисяч гривень, через що Украніма отримала першу податкову вимогу. У студії лишалося 30 днів, щоб погасити борг, і лише втручання тодішнього міністра культури і туризму допомогло їм вилізти з боргової ями. І якщо в 90-х Укранімафільм виготовляли 10-13 анімаційних фільмів в рік, то в останні 10 років їхньої роботи у них виходило 1-2 фільми.
З 2017 року студія взагалі перестала займатися фільмовиробництвом. Як стверджував останній директор студії, їхні приміщення не були придатні для використання через відсутність опалення і наявність грибка. У 2019 році він звернувся до Довженко-центру з пропозицією приєднання «Укранімафільм» для збереження державного майна. Тож саме так, збитково на той момент студію, Міністерство культури передало Довженко-центру. Що центр зробив за цей час? Упорядкували архів анімації і відцифрували більшість знакових мультиків. Створили YouTube-канал Ukrainian Animation, на який я дуже рекомендую вам підписатися. Через суд розірвали договір на передачу нашої анімації російській компанії. Продали права на класику українських мультиків Суспільному. Їх 2 роки показували на всіх телеканалах суспільного мовника. Переклали і субтитрували англійською, польською, німецькою. Разом з КМДА показували мультики на станціях метро після початку повномасштабного вторгнення для підтримки морального духу батьків і дітей, які переховувалися там. Але центр Довженка не виробляє нові мультики, тому в Держкіно приєднання називають неефективним і мають намір виправити реорганізацією. Виглядає, ніби ми розділяємо Довженко-центр, але якщо говорити про «Укранімафільм», то його ми повертаємо в той стан, в якому він був до приєднання. «Украніма» як така не працює. Це приєднання виявилось неефективним. Хотілося б, щоб там була не тільки анімаційна студія, а ще й студентський хаб. У нас не так багато аніматорів і анімаційних студій, і якщо буде єдина платформа, де можуть зустрічатись фахівці з цієї сфери з досвідом, можуть готувати молодих фахівців, чим це погано? Усе це я розповідаю вам, тому що ми плавно підходимо до другого розділу нашого відео про те, що з Довженко-центром відбувається зараз. Що зараз? На жаль, запис нашого відео перервала сирена повітряної тривоги, тому якщо ви помітили мінімальні зміни у кадрі, ви праві, вони є. А тепер усе інакше. Такими великими реченнями писати. Це треба ставити. Це я ж до себе самої. Леся з минулого, навіщо ти це зробив? У серпні Довженко-центр отримав наказ про те, що Держкіно планує розбити його на кілька державних структур. Одна з них має відповідати за архіви, інша – відродити анімацію, і третя, власне, сам Довженко-центр, має, на думку Держкіно, сконцентруватися на івентах і виставках. Bullshit. Bullshit. Але чи не повторить тоді розпорошений по державних структурах Довженко-центр історію занепалого «Укранімафільму»? І чи можна робити події і виставки без колекції, на яку все це спиралося? Тож як виглядає пропонована реорганізація? Давайте дізнаємось. Пропонована реорганізація. 3 новим юридичним особам хочуть передати функції і майно Довженко-центру. Перша з них – Науковий центр кінематографії України. Саме цій установі мають передати усе майно та колекції Довженко-центру. Цікаво, що основним видом діяльності цієї установи за документами є вища освіта. Біля мене виникає напис «Науковий центр кінематографії України». Або на мені, або де там буде. Науковий центр кінематографії заснували за часів Януковича на базі Наукового центру розвитку туризму. З 2011 року установа не здійснювала жодної діяльності, немає сайту і штату. Немає ні хрена, вообще сама сира земля. Наш співрозмовник, голова кіноархіву Довженко-центру Олександр Телюк додає, що, на думку команди, організація має всі ознаки корупційної. Він занепокоєний тим, що команда не знає, кому передається архів. Це дуже сумнівна юридична особа. Це нагадує мені хірургічне втручання в тіло живої людини з незрозумілими наслідками і незрозумілими мотивами. Це робиться не задля покращення рівня збереження кіноспадщини. Тут мають місце підводні течії. І на думку колективу, на думку експертної спільноти, також ви бачили, яка реакція була в соціальних мережах, це абсолютно невиправданий крок. Також зі структури центру мають виокремити державне підприємство «Українська анімаційна студія». Туди планують передати авторські права на українську анімацію. Перша заступниця голови Держкіно Юлія Шевчук пояснює цю ідею тим, що Держкіно хоче виділити напрямок анімації окремо. Потрібно було підсилити цей напрямок, тому що державних анімаційних кіностудій в Україні немає, оскільки анімація – це достатньо важливий напрямок для країни, для дітей, для виховання дітей. Ми все-таки подумали і прийняли рішення, що потрібно відновити українську анімаційну студію. Телюк висловлює сумнів, що повернення в лоно держави покращить стан речей, особливо з огляду на історію, яку ми з вами почули про «Укранімафільм». А тут ще й іде мова про новостворену структуру без досвіду. Звідки ця впевненість, що створення нової державної кіностудії зробить цю студію успішною, підніме престиж української анімації?
Це уявлення в головах очільників Держкіно свідчить або про їхню некомпетентність, або якісь корупційні мотиви. Третьою юридичною особою лишається сам Довженко-центр, поки що з неописаним функціоналом. Єдине, що сказало Держкіно, це те, що центр отримає можливість більше займатися музейною справою та кінокультурою, організацією різноманітних івентів для її збагачення та поширення. Важливо, у наказі про реорганізацію не згадано кіноархівну та музейну колекції Довженко-центру. Вони є частинами Державного архівного та музейного фондів України і підпадають під дію окремого законодавства. То чи можуть сплячі або новостворені структури працювати краще за уже існуючий Довженко-центр? Пропоную послухати голову Держкіно Марину Кудерчук. В етері національного марафону вона так прокоментувала очікувану ефективність створення структур. Що тоді заставляє вас думати, що ці нові установи, які будуть створені, будуть ефективними, якщо їх треба створювати з нуля фактично? Не з нуля. Вона була створена ще в 2011 році Міністерством культури. Пані Марино, ви щойно ж самі казали, що вони не діяли з 2011 року. Ну, не діяли, зараз будуть діяти. It was at this moment that he knew. Причини рішення. Все ж давайте спробуємо розібратися у причинах такого рішення Держкіно. У своїй заяві вони аргументували реорганізацію збитковістю та неефективністю Довженко-центру. Але давайте просто поглянемо на цифри. Ось колишній гендиректор Довженко-центру Іван Козленко написав у своєму Фейсбуці, що центр не просто був незбитковий, він приносив державі прибуток. І звіти, на які спирається Козленко, є в публічному доступі. Сучасна керівниця Довженко-центру Олена Гончарук також підтверджує, що центр не є дотаційним і прямо називає заяви Держкіно маніпуляцією. Також вона додає, що взагалі-то було б непогано розуміти критерії, за якими оцінювався Довженко-центр. Їх не називали. Більше того, безліч культурних установ у всьому світі фінансуються державами, адже всі розуміють, що поширення культури – це не бізнес. І вимагати від центру збереження і популяризації кіноспадщини бути фінансовою жилкою? А як же нематеріальна культурна цінність? А як же Африка? І руде слонятко. Про це говорить і Олександр Телюк. Він пояснює, що в питанні Довженко-центру мова має йти не стільки про фінансовий прибуток, скільки про публічний капітал, культурну цінність збережених здобутків і їхнє примноження. Натомість ще один аргумент Держкіно – це фізична безпека колекції під час війни. Потрібні більш безпечні умови, тому що в перші дні війни збита ПВО-ракета прилетіла на дах Довженко-центру. І я особисто зверталась до Кабінету міністрів, до прем'єра і до міністра юстиції щодо перенесення цінностей у більш безпечне місце. А що там забудова? У безпосередній близькості до Довженко-центру і частково на його колишніх територіях будується ЖК White Line. О, ви із Англії? Сокіабле, Це правильно? Сокіабле. Наприклад, ось такі проєкти майбутнього забудовники у різний час викладали в інтернет. Враховуючи чимало історій з забудовниками, багато хто міг подумати, що історія з ліквідацією і реорганізацією Довженко-центру – це інтерес власників ЖК. Але Іван Козленко це заперечує, хоч і не відкидає, що стосунки з забудовником часто бували складними. Він розповідає, що з власником компанії A-Development вони уклали меморандум. Після перерозподілу земельних ділянок забудовник обіцяв багатомільйонну інвестицію в Довженко-центр. Він мав зробити ремонт фасаду і лобі, реконструкцію площі, збудувати сучасне фільмосховище. Козленко називає це він-він ситуацією, тому що, за його словами, держава б цього не зробила. Це не до мене. Мені жалоби додому не поступають. Відносини центру з таким сусідом, як White Lines, були дуже нерівними. Часто будівельники поводились на нашій території зухвало. Саме будівництво завдавало багато клопотів і призвело до пошкодження однієї з будівель, що перебувала в оренді. Але я вважаю справедливим сказати, що з самого початку Баранов пообіцяв, що будівля центру ніколи не буде предметом його апетитів. І я не бачив жодної ознаки того, що ця обіцянка не дотримується. Навпаки, скрутні моменти для центру, коли ми наближались до стану неплатоспроможності, Баранов кредитував нас, сплачуючи авансом плату за орендовані приміщення. Це кілька разів рятувало центр від банкрутства. Якби його завданням було знищення центру, йому достатньо було припинити платити оренду. Козленко пише, що багато людей трактують сусідство і співпрацю з забудовником як зраду, але він вважає кейс Довженко-центру виключенням. Самі ж забудовники також від будь-яких зазіхань на Довженко-центр активно відхрещуються і прямо кажуть, що не зацікавлені у цьому.
Ось свіжий коментар власника компанії A-Development. У мене ніколи не було бажання викупити це приміщення або приватизувати його. Нині тим більше. Адже через війну вся нерухомість в Києві наближається до нуля. Мені ці приміщення не потрібні. Реакції суспільства й інституцій. Здається, про Довженко-центр у культурній сфері написали всі. Купа постів і твітів на підтримку, петиція, яка станом на момент запису набрала уже 21 тисячу з 25 необхідних, і, звісно ж, реакцію установ. Закликали скасувати наказ про реорганізацію. Громадська рада при Держкіно та культурні інституції, Мистецький арсенал, Український інститут, Український ПЕН, Докудейс, Коаліція реанімаційного пакету реформ. Асоціація європейських кіноархівів і сінематик, Польська кіноакадемія. Екс-директор написав відкритого листа керівнику ОП Єрмаку. Ну а у Мінкульті заявили, що вони не були проінформовані про рішення Держкіно і після цього ініціювали обговорення. Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Також Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики закликав скасувати наказ Держкіно. Ну, але остаточне рішення за Кабміном. По суті, я солідарний з тими, хто бажає, що оця реорганізація призведе до фактичної ліквідації. Насправді, пані Федина має рацію на одному тільки прикладі, про який вона сказала. У нас всі реорганізації закінчуються, по суті, погромом. Водночас Держкіно такої підтримки не знайшло, а самі вони закрили коментарі у соцмережах, що нам дуже багато про що говорять. Не понимаю, почему меня заблокировали в Інстаграмі. Дякуємо за те, що були з нами. В описі під відео ми залишаємо посилання на наші більш розлогі матеріали, які виходили про Довженко-центр на Суспільне культура. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а також слідкуйте за нами у Телеграмі. Так ви точно не пропустите нові відео чи цікаві статті. Побачимось! Це було навіть не складно.